Херсонському обласному онкологічному диспансері у галереї «Життя» відкрита 37-ма виставка, на якій представлені роботи скадовських митців. Сьогодні в нас незвичайна виставка. Це виставка багатьох художників, багатьох митців, які представили свої роботи. Я запрошую всіх вас насолоджуватися цим прекрасним, брати приклад цього оптимізму, жаги до життя. Я сподіваюся, що і нашим пацієнтам буде радісно відвідувати нашу картинну галерею. Ну і вибирайте, які ж самі гарні роботи, які вам сподобалися. Виставка проходить за підтримки Херсонського обласного центру народної творчості. Ми багато років вже співпрацюємо з онкоцентром саме в рамках проєкту «Галерея життя». Бо центр народної творчості опікується народним мистецтвом, так само, як онкоцентр лікує і оздоровлює тіла пацієнтів своїх, так само ми вважаємо, що мистецтво лікує і оздоровлює душі. І тому вже багато виставок пройшло в цих стінах, в цьому залі, бо ми розуміємо важливість цього, важливість арт-терапії, важливість позитивних тих сигналів, які дає мистецтво для хворих людей, для тих, хто любить життя і для тих, хто розуміє, що за нього треба боротися, за ці яскраві фарби, краски, кольори, за ці позитивні настрої і емоції. Неймовірні пейзажі, натюрморти та портрети щоразу підіймають пацієнта в настрій. Представлені роботи митців також можна побачити і в каталозі «Скадовськ на вітрилах творчості». Мені дуже приємно, що це дуже яскрава виставка митців Скадовщини. Тут є роботи і вчителів, і учнів, і молодих, і досвідчених фахівців, і є і аматори, є і професійні роботи. І нам дуже приємно, що ці яскраві роботи будуть в наших стінах знаходитися, і вони допоможуть вселити радість, життя для наших працівників, для наших пацієнтів, будуть відволікати їх від хвороби, від проблем, пов'язаних з лікуванням, і надихати їх на життя. Скадовські митці, які не змогли приїхати на відкриття виставки через пандемію, привітали учасників в форматі онлайн. Наші щирі вітання усім тим, хто бачить нас та чує. Від скадовчан та справжньої перлини Чорноморського узбережжя міста Скадовськ. Наше шанування колективу Херсонського обласного онкологічного диспансеру, а також усім тим мешканцям Херсонщини, які сьогодні знаходяться під опікою, увагою, турботою та піклуванням лікарів і молодшого медичного персоналу закладу. Пацієнти, які знаходяться на території лікарні, залюбки милуються картинами, не забуваючи про карантинні обмеження. Художники також завітали подивитися на роботи митців зі Скадовщини. Як художник скажу, дуже прекрасна виставка, прекрасні твори вчителів, учнів. Видно, що люди люблять те, чим займаються, люблять свій край. Організатори та учасники сподіваються, що позитивні емоції, отримані під час виставки, допоможуть пацієнтам одужати.